Вітаю! Ви потрапили до зони сексу. Зараз у нас у гостях Сергій Кучер. Давайте поговоримо детальніше про вашу книгу «Маяк». Це така собі методика виживання. Ви по усій книзі розкидуєте такі собі маячки людям, щоб роззирнулись на реальність, подивились, що дійсно із нами відбувається. І ви у своїй книзі кажете, що із телевізорів на нас ллються усілякі потоки отрути, пропаганда алкоголю, куріння, наркотиків. Як ви боретесь із цією пропагандою, і чи ви знаєте дійсно якийсь хороший телевізійний продукт, який би спонукав людей до саморозвитку? На сьогоднішній день, оскільки у нас все-таки влада веде політику проти народу, і всі телеканали підконтрольні владі, так чи інакше. Тому я і навіть не можу сказати, що серед тих краплин, які ось десь джерел, які ще можна за рахунок чисто людської особистої ініціативи зробити, так як, наприклад, можливо, ваші передачі, то загальні всі канали, як правило, це є згубні. Вони витримують свою політику, яка є загальною на нашій території. То як ви боретеся з цією пропагандою? Боротися приходиться досить непросто. І пробиваючись як текстами друкованими, за свій рахунок ми друкуємо от такі, можливо, книжечки. Ми самі пробуємо напрацьовувати відеоматеріали, чи аудіоматеріали, це вже менше, але відеоматеріали більш ефективні. Діло в тому, що треба розуміти, що раніше телевізорів не було, і навіть те саме зменшення народжуваності, кількості народжуваності дітей, збігається дуже грубо з виникненням телевізорів. А чому телевізорів? Тому що телевізор дає вже більш планове і системне таке впливання на свідомість і підсвідомість людей, особливо молоді. Якщо ми візьмемо до уваги з точки зору маніпуляцій, друковані тексти, що раніше в більшості це були газети чи там якась література, то там вплив на людину можна робити за рахунок змісту, за рахунок інтерпретації букв, слів, подачі. Коли вже є радіо, появляється радіо звуком, це вже вплив на наш орган сприйняття вуха, слух. Через радіо вже можна ритмами гратися з свідомістю і підсвідомістю, яка так само має і той самий 25-й кадр. Ми можемо через слух чути певну масу, певний ряд, а деякі і не дочувати. Но насправді наша підсвідомість все вловлює. Ну і вже пізніше розвинули вже телевізори. Вони є системно вже, впливають через зір додатково ще. Тобто там вже є і гамами кольорів, і різними переходами і так далі. Вони вже комплексно мають вплив у будь-якому напрямку. Ми можемо легко стверджувати, що якщо влада захоче, зміниться влада в сторону нашу, людей, буквально за місяць все зміниться на краще. За один місяць, маючи такі технології, можна врегулювати будь-що в країні. Люди можуть перестати курити, перестати пити, почати багато дітей і так далі, і так далі. Тобто перший крок у нашій боротьбі – це відкидати такі пропагандистські телепрограми, так? Можливо, для вас я скажу новину. Але, можливо, ви і чули, що є люди на сьогоднішній день, які взагалі не дивляться телевізор завжди. Ви один із таких людей? Я давно свого часу пройшов відповідні уроки і тренінги в Києві. І де було популярно показано приклади для того, щоб ти міг виживати і мати особистий підприємницький якийсь рух і зріст, ти маєш вміти, як мінімум,
нейтралізовувати технології маніпуляції, які будуть використовуватися з тобою під час переговорів про бізнесу. Ну, всі чули, наприклад, маркетингові різні технології, в які включають так само величезну масу маніпуляцій. Як до речі, продати про те, маніпуляції ви писали у своїй книжці. Це ось 64-та сторінка. Давайте, можливо, детальніше поговоримо про маніпуляції. Наприклад, такий метод під назвою страшилок або метод фрагментації. Що ви можете з цього приводу сказати? Що це за методи такі? Під назвою страшилок, ну, це метод, коли вам говорять одну сторону медалі, в якій, ну, будь-яка річ, вона має декілька граней свого існування. Має добру і погану, корисну і від'ємну. Але нам показують лише одну сторону, говорячи відповідно в одну точку. Наприклад, про ту саму багатодітність, чи навіть на сьогоднішній день є сайти, які розказують, як правильно навчитися молодим дівчатам курити. Оказується, треба вчитися правильно. Ну і так далі, як дітям вживати алкоголь і що це є продукти. Це вже про застосування внушенням. Це різне, але самі от метод страшилок, він підрозуміває, що людям будуть говорити тільки одно й те саме, про нібито обговорювати дану річ, але тільки з негативної сторони. Такий метод, як ви вважаєте, використовується щодо сексу? Всі методи використовуються. Всі тобто метод... ведеться пропаганда сексу? Так. З якого боку висвітлюється секс? Ну, секс висвітлюється відносини, що це відносини. На сьогоднішній день нам розказують про те, що сім'я повинна мати багато сексу, в нього має бути якась страшно фантастична якість. Якщо нема тої якоїсь якості сексу, і кількості якості сексу, сім'я вже якась ущербна. І нав'язують те, що люди ганяються за непонятно якими і недосяжними якимись рівнями сексу. Тобто відносини замінили зносинами, а що вже не є відносинами? Це всього лиш секс. Ви писали у своїй книжці на сторінці 15, до речі, що секс – це є наркотик, тому що він викликає залежність. Тому його так сумлінно рекламують по телевізору. То як ви вважаєте, скільки потрібно займатися сексом або ж утримуватись від нього, щоб він не викликав залежності? Я вже не маю особистих лабораторій, щоб я міг вам давати якісь дані відносно фізіології нашої людської і так далі. З вашої точки зору, як ви боретесь, можливо, з цією залежністю, або вам не потрібно цього робити? Залежністю воно якраз стає тоді, коли з нею починаєш боротися. Нема потреби нам боротися своєю природою, яка за нас все нормально і обдумано нам підказує. Якщо ми себе почуваємо добре, і ми маємо чи сімейні пари, чи молодих людей, які вже так само стають на той шлях, всі мають, по-перше, пам'ятати про дошлюбні відносини і післяшлюбні. Так під час вже подружнього життя ніхто не буде вам вказувати. Головне, щоб це не було збоченнями, і щоб це не виснажувало вас до такої межі, після якої ви мусите відходити і відновлюватися дуже довго. Оскільки сам процес того сексу, він для, особливо для чоловіків, є виснажливим. Які види сексу для вас є збоченням, а які нормою? Нормою так. Є природні, здорові відносини чоловіка і жінки. Чоловіка з чоловіком, жінкою з жінкою і т.д. і т.п. Все-все є вже сатанізм. Ви згодні з тим твердженням, що чим більше займаєшся сексом, тим більше хочеться цим займатися? Ви стримуєте свої бажання у цьому чи ні? Є
нашої фізіології все-таки є така, така модель поведінки, як звичка. Тому навіть якщо ми сьогодні їмо яблуко, і завтра ми їмо яблуко, післязавтра ми вже будемо розуміли, що ми, ну, ми мали би з'їсти знову яблуко. Так само до будь-чого, що від, має відношення до нашої фізіології. Якщо по якихось причин нас частить на секс, ясно, що він, напевне, буде вже займати більше того часу, який би він міг приділяти, той час, який міг приділятися, можливо, на якісь більш корисні справи. Но це питання не зовсім, я вважаю, суттєвим, щоб зараз нам в цифрах чи в якихось прикладах наводити, в цифрах не потрібно, кому, вже скільки, як і коли. А ви самі регулярно займаєтесь сексом? Так. Скільки часу ви цьому приділяєте в тиждень? Це взагалі, я не хочу наговорювати, це хай буде моє. Добре. А якими видами ви займаєтесь? Видами чого? Сексу. Що маєте на увазі? Ви, якщо хочете, то ви мені розказуєте про види. Можливо, анальний секс, оральний? Ні. Ви вважаєте такі види сексу збоченням? Збоченням, так? Так. А чому? Тому. Ви не отримуєте від такого ви, сексу задоволення? Ви, як хочете такі питання запитувати, то явно не до мене. Ну, я просто, вашу думку просто питаю. Ну, я кажу, що дійсно я не, ну, не маю бажання на такі питання шукати, навіть шукати відповіді. Тому що це є гидко і так далі. Тобто у вас навіть не виникало бажання спробувати? Ну, як може виникати такі бажання спробувати? Давайте далі рушимо по змісту книжки і зупинимось детальніше на підміні понять. Так. Ви про це писали на сторінці 12. Ви написали, що нам підмінили поняття, який нам потрібен відпочинок. Нам нав'язали клуби, бари, натомість ми можемо просто відпочити десь на природі. Детальніше поясніть це питання. Поширене питання, яке задають люди, які випивають, курять і так далі. Як ти відпочиваєш, не п'ючи? Питання і відповідь дуже прості. Я так само відпочиваю, як і всі, хто п'є. Тобто я можу ті самі пісні співати, так само танцювати. Це нічого не міняє. Це не означає, що я маю напитися і притупити свою свідомість для того, щоб я почав співати пісню. Більш того, ми пісню співаємо на п'яний, на п'яну голову зовсім вже ж не так, як ми відчуваємо її на тверезу, на нормальну голову, природню. Людина може з легкістю обійтись без всього цього, і навіть нам це не потрібно взагалі. Воно лише заважає нам жити. Правильно? Це не є природньо взагалі. Це якраз є штучним і нав'язаним то, що нам мішає. Без нього краще. Як ви вважаєте, анальний та оральний секс нам теж це нав'язали? Це не є природнім? Так. Люди цим займаються, тому що це лється з телевізорів, така пропаганда? Люди самі би цим не почали навіть займатися, якщо би про це ніхто не розказував. Але я і не думаю, що цим люди аж так і займаються. А як ви вважаєте, чому такого роду є пропаганда по телевізору? Можливо, тому що від такого сексу неможливо завагітніти? Деградація культури, як ми говорили вже, вигідна владі, тому що влада стає неможливою при сильній культурі і при відповідній силі даного народу. Якщо чим ослаблений народ, тим легше ним управляти. Це всі знають, і тим більше, що відноситься до впливу алкоголю і куріння на мозок людини. Так само і ці всякі згубні збочення, які заставляють людину зовсім вже в якихось незрозумілих для нормальної людини проявах себе уявляти, відчувати і так далі. Це не є то, що допомагає людині розвиватися, багатіти, примножуватися і так далі.
Ви також писали, що телевізор, він замилює очі, і що через це ми не бачимо реальності, своїх реальних ресурсів, якими ми можемо користуватись. Про які ресурси йде мова? Це на сторінці 22, якщо... Насамперед, якщо ви звернете увагу, всі телевізійні програми, особливо дня буденного, починається зранку і ввечері з, наприклад, програми новин. Слово «програма» і має відношення до програмування. Програма. Людей, так? Так. Ну, для них ж, це не для худоби, для людей телевізори створені. Люди їх купляють, собі ставлять, дивляться туди. Раз є програма новин, значить вона відповідно тебе програмує. Якщо ви щодня дивитеся програму новин, ви є в режимі, ви є підконтрольні, ви є в темі. І вам, вас ведуть, тому що є ведучі програми, яких задача ввести у відповідне русло. Якщо звернути увагу про радіо, то всім зробили доступним практично круглоденно радіо слухати, наприклад, ви заходите в маршрутку, таксісти, в машинах всіх вже є встановлені радіоприйомники і так далі. Так само там вас також підтримують на цій хвилі. Вас так само підтримують і підживлюють цими хвилями. Тому це і є відповіддю на те, що людина, коли вона має вільний і спокійний розсудок, розум і свідомість чисту, вона з того часу починає займатися якимись своїми розвиваючими її, допомагаючи для її благополуччя справами. А коли вона має замусорені, підконтрольні і вловлені на хвилі розум, мозги, то тоді вона, в принципі, ну, стає стадним таким практично створінням, яке дуже легко утримувати від особистого розвитку. Ну, але якщо людина не розвинена, то їй дуже легко щось сказати. Ви кажете, що також ведеться пропаганда стосовно грошей, що у телевізорі з людей роблять раба фантиків, як ви кажете. Цей раб фантиків, які він може проблеми спричинювати для себе, в першу чергу для сім'ї, для суспільства? Якщо я вам покажу такий приклад, ну, я цей приклад показую, по факту береться дві головних півкулі мозку. Уявляємо, що це є одна півкуля, друга півкуля нашого головного нормального мозку. Вони, кожен має свою функцію, хтось за чим спостерігає, хтось за цим, хтось там диктує, хтось там, і дуже добре справляється. Як тільки ви вставляєте між ними умовно одиницю грошей, оце гроші, бажаємо, я можу зараз, наприклад, оце грошенятка, і тоді оця півкуля із цією вже немає таких хороших, дуже легких, природних, нормальних домовленості, а вже мусить через посередника гроші. Розумієте? От, якщо людям забирають ці гроші, все нормально. Вставляють гроші, вони вже є підконтрольними, бо тому що гроші хтось друкує. Тобто у всьому такі люди шукають вигоду для себе грошову? Хто? Які люди? Ні. Ті, хто грошову вигоду. Культ грошей утримує влада, тому що без грошей, без оцього друкування умовних одиниць, в принципі, влада дуже унеможливлюється. Хоча гроші, вони і є універсальним обмінником, їх можна і в нормальне русло пустити. Ну, але, на жаль, ми маємо таку причину, що коли між двома братами, і вони один другому мусять вже за гроші хотіти допомагати, то це вже не брати, можна сказати, це вже так, на рівень товаришів. Ви зустрічали? Слово товариш має значення товар, від слова товар походить. Тобто товариші, то є зацікавлені в товар, ну, так якби один другому мають свої інтереси. Ви у житті зустрічали таких людей, поведених на грошах? Ну, а як же ж, їх ж багато.
Зараз важко зустріти людей, не поведених на грошах. Зараз люди тільки за гроші прив'язані думати. А гроші, вони не є іменно щастям. Самі гроші, якщо, наприклад, ви попадаєте в критичну ситуацію в різних обставинах, скажімо так, серед зими попадаєте серед поля, але ви маєте мішок грошей, то в ліпшому випадку ви можете розпалити вогонь, чуть-чуть погрітися, ну, можете підтертися. Все, функція закінчена. Якщо ви попадаєте серед зими в поле з товаришами, які мають не в кишені гроші, а хтось має там ножичок, хтось має хлібчик, хтось має щось трети, все нормально. Тобто гроші, вони відсторонюють від вас на кроки блага. Ті блага, за які ви, вроді би, і боретеся. Тобто всі борються за щастя, то саме сімейне, то саме якесь матеріальне. Але є багато можливостей, якраз, про які ми віддаляємося за рахунок тих грошей. І йде підміна якраз свідомості людини. Щодо сексу за гроші, як ви до цього ставитесь? Чи не обговорюється, так. Чи можливий розвиток проституції через бажання заробити якісь легкі гроші? Я не знаю. Ну, але ж це поняття існує. В кого? В нашій мене не існує. В нашій країні. Ну, не існує в мене. У вас не існує особисто? У мене не існує поняття сексу за гроші. А у вас є ставлення до такого поняття? Погане ставлення. Яке зараз у нашій країні є? Ну, можливо, десь там є в країні, та є, напевне, тому що вже все, що хочете, є в країні. Ставлення негативне, нормальне, погане ставлення. Чи можливо підтримка цього сексу за гроші ведеться через телевізор? Так. Також пропаганда? Так. Це очевидно. У минулій телепрограмі ви розповіли про важливість мати повну сім'ю і про те, що зараз ведеться культ неповної сім'ї. Ви можете розповісти про проблематику цього питання, що у місті зараз переважають неповні сім'ї? Та це вже не тільки в місті, а вже і по селах переважають неповні сім'ї. Величезна маса є зараз мам, одиночок, які виховують одну дитину. І це також окреме вже від покоління буде дітей, які виросли вже в таких обрубаних, скалічених сім'ях. А насправді потрібно старатися жити, якщо не разом, то максимально ближче до своїх батьків, дідів, ну і, само собою, з дітьми разом. Зовсім не обов'язково, щоб розуміти, що треба, щоб всі жили в одній кімнаті. Хоча раніше люди жили в одній хатині, якось тіснилися і виживали. Ну, напевне, часи були складніші, менше були розвинені. На сьогоднішній час житла достатньо. При нормальному бажанні в здорового мужчини побудувати собі хатинку, воно реалізовується в руках, не в якихось надмірних життєвих потугах. А якби він і мав ще з десяток братів своїх, то це питання, ну так, посередкове, побудувати хату. Бо я ще застав ті часи, коли, наприклад, як будувалася хата в селі, то сходилося пів села і за кілька днів, 3-5 днів, стояла хата. Це нормально там було. Там колективний труд був. Колективна взаємодопомога, підтримка, якщо треба і грошова, якщо треба і фізична, якщо треба і матеріальна. Це добре. Так ми і жили, і так треба. Тоді, але ж у місті якщо такого не зустрінеш. А в місті такого не зустрінеш, як за рахунок того, що всі чужі. Місто по своїй суті – це велика кількість чужих людей між собою. Це ви можете сказати, що спеціально зараз проводиться така політика роз'єднання людей, щоб так всі були чужими одне одному? Ми ж це знову ж таки казали по тій причині, що владі не потрібні згуртовані люди, тому що вони будуть не сприймати владу за владу. А влада можлива лише тоді, коли люди роз'єднані
і коли вони між собою не є злагодженими. Тоді влада має вплив на них і контроль. Давайте поговоримо про ваш план «Альтернатива». Ви назвали план альтернативою барам, курінню, алкоголю, ви назвали заняття спортом, похід по ресторанам. Не по ресторанам. Ой, вибачте, по театрам. Ну. Це альтернатива ресторанам, я трошки оговорилась. Секс може бути такою альтернативою? Він не може бути такою альтернативою, секс. Чому ви постійно стараєтеся секс зав'язати як щось який особливий і окремий вид чогось? Відносини людей, які живуть парами, в них воно вже є. Но там є цілий згусток, ціла система, чого і як їм живеться. Розумієте? Не тільки про секс вони там думають. Ви писали також про романтику як альтернативу. У вас присутня романтика у вашому житті? Я вважаю, що так. Я вважаю, що так, що можна досить легко при бажанні виробити свій навик вірші писати. При бажанні можна пісню заспівати, при бажанні можна прогулятися і парком, і так далі. А ви пишете вірші? Так. А ви можете зачитати якісь? Може, і можу. Один. Тут навіть в книжці він є при вступах ряд відповідних тем. Ну, зачитайте, може, якісь нам буде цікаво. Можливо, якийсь один із романтичних ваших, або який ви захочете. Ви зараз. Читати – це теж окремий шанавик. Мені зручніше виходить написати, відправити повідомлення. Поштою? Дуже гарно працює поштою, так. А ви переважаєте як? Ви від руки пишете? Чи... Ну, вже на сьогоднішній час зручно, коли ти маєш з собою ноутбук, написав, і дуже легко редагувати з переміною слів. Mm. І потім ти вже більш координуєш той текст. Mm-hmm. То у вас на ноутбуці вся ваша збірка? Ну, знаєте, так чи інакше, я то, що створюю, стараюся зберегти, і колись, як буде дітям щось не тільки сказати, а щось їм можливо показати, тому що ми не можемо пам'ятати все самі, а комп'ютер – простий технічний засіб, який пам'ятаємо однаково. Можливо, ви випустите колись збірку віршів ваших у книжці? Можливо, колись і напишемо якусь збірку віршів, чисто символічно, чисто для, можливо, родинного кола. Тому що я не пишу віршів якихось там політичних, чи ще якихось таких, які мають бути для загалу. Я як пишу щось, то це у відповідному стані емоцій, під відповідну подію, яку проживав я і хтось з тих, з ким я її проживав. Лише на прості, здавалося, життєві теми багато. Багато і без мене пишуть. Не можу я ж на все розриватися. Звісно. Ви хочете, щоб я щось... Ну, я чекаю, поки ви знайдете, щоб ви поділилися з нами вашою творчістю. Я переглядаю, і вони ці вірші. Більшості направлені конкретній людині. А ви дружині читаєте ваші вірші? Ну, було, знаєте, коли ти починаєш знайомство і так далі, тоді ти якимись способами стараєшся до себе привернути увагу чиїсь. А вже в подальшому, коли, наприклад, зараз є синок, ну, це вже зовсім інакші масиви щастя, і писати вірші треба вже не встигає трошки часу. Бо є багато справ таких цікавих, що, ну, віршики писати – це вже рідкість. Угу. Можливо, з якогось кумедного випадку, що трапився із вашим сином або із вами при вихованні його? Ну. А ви взагалі влаштовуєте романтичні вечори з дружиною? Можу.
Можу вам зараз прочитати такий випадок, як на сьогоднішній день всі мають інтернет, і дуже часто виходить, що з кимось по інтернету також можна пробувати відносини зав'язувати, такі знайомства. Знайомство не обов'язково має бути в плані відносин, а може бути і в товариських, може бути і в якихось економічних інтересах, в будь-яких інтересах. Але так буває, що із молодими дівчатами часом є якась перипетія. І свого часу одна дамочка буквально на другому повідомленні мені прислала десь скачаний вірш, виказуючи тим, що я дуже нецікавий і такий, як всі, і отак. При тому, що я ще нічого не сказав, я сказав привіт, як там, що, ну, прості, нормальні речі. І вона мені пише такий вірш. Вона проснулась, потягнулась, і голою подошла к окну. Полсотні мужиков свіхнулось, полсотні витерли слюну. КамАЗ в Чирокі в'їхав дверцю, упав в басейн вертольот. Схватился в скверике за сердце почтенных лет седой народ. Случилось озере цунами, вулкан изверг поток страстей. Стояли вздутыми штанами у дома дядьки всех мастей. Сошел с орбиты спутник малый, на дубе спучилась кора. Она зевнула и сказала: «Во скука, все как и вчера». Тобто людина на другому такому комусь повідомленні пересилає такий вірш. Я, оскільки я на той час, напевне, мав вечір якийсь такий, що мав натхнення, і було мені цікаво, деколи так я роблю, що іменно з незнайомими повністю людьми дозволяю собі обговорювати або зачіпати теми, які, в принципі, можливо, із своїми не завжди так буває коректно або зручно. І я чуть-чуть, посидівши там помаленько, відписав вже її, але вже дійсно сам, щоб якось сказати. Ви також у віршованій формі. Я вже в віршованій формі, по-чесному, їй мусі відписати листа, щоб якось сказати, що може не так все скучно, як і вчора. І що ви відписали їй? Ну, ви просили, щоб я щось процитував, бо так. Цей вірш, в принципі, є нейтральний, можу я його вліпити. Давайте. Напевне, баба та, що вийшла з балькону, хотіла заволати, а не зівнуть і показать своє немите спляче сурло, людей культурних розлякать. Напевне, там було й багато чоловіків, що йшли у свято, в своїх ділах. І щоб не бачить те стиднеє, розпірхане і все таке є, всі відвернулись, не звихнулись. Хотіло сплюнуть, щоб забуть, і так пішли у добру путь. А решту ляпи, як завжди, самі собі і прибрехали, у фіру танків наскладали, аж космос хотіли замахнуть. Лиш тая суть, то їхня суть. Тобі я суть другую вів, тепер ще краще захотів почуть ту суть, лиш не чужую, не списану, а суть такую, що є твоя. Тебе, я там став її ім'я, хоча б якую, послухати більше зможу я. Тобто я той вірш перекрутив, і так, що було, ну, на превеликий жаль, після таких слів, людина, як правило, згортає свої шаблони і, ну, вже не відписує. Не відписує нічого, вже все хорошо, вже оказалося, що не зовсім той такий був скучний. Тим не менше, давайте повернемось тоді до змісту так, книги. Так, до більш чогось і такого. Ви у цій книзі, як я вже казала, розкидаєте людям маяки. Роззирніться, що вас дурять, що ви не бачите брехню, та вам замилюють очі, ви не бачите справжні реалії. Леймотив цієї книги у тому, щоб почніть уже врешті-решт ефективно жити та якось розвиватись. З чого почати молоді? Колись зразу можу згадати себе молодшим і проблема, коли ти вже виріс, пройшовши ряд цих шкіл, і так чи інакше вдома той телевізор присутній, і так чи інакше ти спілкуєшся і перебуваєш в кругу тих всіх людей, які теж підв'язані до системи.
Але коли тобі вистачає розумового імунітету відчути щось не те, що то, що вроді би нам кажуть, як діяти, воно не спрацьовує, задача була не в тому, як діяти, а як очистити себе від того, що тебе привчили діяти отак, якось чи інакше. І перше, чим я займався, це теж тривалий час, щоб почистити свій розум від іменно цих згубних технологій, звичок, привичок і всього, що з тим поточне. А вже в подальшому можна розвиватися, коли ти вже менш-більш чистий. Тому я говорю про те, що треба трошки оглянутися, роздивитися. Не треба так спішити зразу щось і то, і туди, на всі уроки. А спочатку все-таки молодим людям треба звернути на те, що працює. На те, що працює, і в когось виходить, і хтось на цьому і здоровшає, і, може, довголіття своє укріпляє, і сімейні відносини тримає в порядку. От. На завершення телепрограми ви б хотіли ще донести якусь думку до телеглядачів? Треба знати дуже просту річ. Хто нічого не знає, той всьому вірить. Я кажу про те, що нам, так чи інакше, треба слухати свій свого. Свій до свого по своє. Треба тягнутися і не спішити на заморські якісь пряніки, на дзеркальця і брязкальця тягнутися. Там нас не особо то хтось чекає там. Хай свої люди собі мають своє місце. Я сподіваюся, телеглядачі прислухаються до ваших слів. Потрібно гуртуватись, триматись за своє. І до наступних зустрічей!